Так починається кожен робочий ранок у Дніпровському трамвайному депо номер 3. Спочатку водії відвідують нарколога. Отримавши у лікаря спеціальний дозвіл, прямують до диспетчера. Там отримують шляховий лист та інформацію щодо свого сьогоднішнього вагону. А тільки після цього крокують до самого трамваю. Марія Лукашевна працює водієм трамваю вже 47 років. Зізнається, в професію прийшла ледь не випадково. Просто спробувала і їй сподобалось. А заради улюбленої професії навіть полишила рідний Житомир та переїхала до Дніпра. Молодшим же поколінням радить одне – по-справжньому любити свою роботу. Що можу посоветувати? Щоб побільше узнавали трамвай, побільше внимательності було в їх, щоб були уважительні до пасажирам. Професію треба любити. Я її любила, дуже навіть. Водій трамваю – це серйозна та відповідальна професія, розповідають у депо. Щодня машиністи мають піклуватися не лише про себе та колег, а й про своїх пасажирів. Адже саме водій відповідає за безпеку тих, хто знаходиться в салоні. Та попри величезну відповідальність, працівники все одно люблять свою роботу. А деякі, як, наприклад, пані Галина, мріяли саме про цю професію з дитинства. Жінка каже, кожного дня здійснює свою дитячу мрію, сідаючи за кермо трамваю. А з нами поділилися найважливішими якостями, які на її думку повинен мати представник цієї професії. Внимательність, реакція повинна бути хороша. Ну і, відповідно, культура обслуговування – це найголовніше. Я вважаю, що якщо водій трамваю вежливо себе веде, він ніколи не вламувався, я все время вежливо відповідаю, культурно, ніколи ні з ким не ругаюсь, тому у мене не було курйозних випадків. Я стараюсь більш відповідально відноситися до своєї професії. Працівники депо зазначають, наразі їм дуже не вистачає робітників, кондукторів, водіїв, технічних працівників. Тож запрошують до своїх лав усіх охочих. Щоб дізнатися більше про вакантні місця, телефонуйте за номерами, які бачите зараз на екранах. Катерина Нічик, Дмитро Петрук, Open News, телеканал відкритий.